Вони всі розказують про те, як виглядає Київ фудмаркет. А ми, до речі, не рекламували. Скажіть, будь ласка, от ваше питання, якщо не помиляюся, ви питали, чому не називаються в юридичному полі? Ну, не в юридичному полі, а треба визначити, що війна є війна. Для цього мають бути здійснені кроки президента і Верховної Ради, відповідно до закону, який існує. Тобто це все написано в законі. Якщо на тебе нападають, має зібратися РНБО, порадити президенту терміново ввести або надзвичайний, або воєнний стан. Президент підписує указ, до даний термін збирається Рада, яка або затверджує цей указ, або не затверджує. І сам уже президент визначає межі застосування воєнного стану. Це логічно, просто логічно. Чому цього не роблять? Ну, він сказав, що він не готовий. Тобто ця відповідь була, що він не готовий. Вас ця відповідь задовольнила чи ні? Ну, як мене, громадянина України, може така відповідь задовольнити? Вона мене не задовольняє, як громадянина. Тобто це фобія, яка успадкувалася від попередньої влади. Без цього неможливі інші кроки, в тому числі повернення Криму. Тому що як тільки Крим почали окуповувати, треба було сказати, що в нас вже війна, на нас напали. Це ж теж логічно. Оцей от формат, наскільки він взагалі інформативний для журналістів, які дійсно розраховували почути якісь конкретні відповіді? Ну, порівняно з попередніми всіма медійними заходами інших президентів, тут уже панує анархія і реально журналісти показують свою неготовність поважати інших колег. Так? Перебивають, вилазять, там оці от західні журналісти у нас взагалі влаштували ледь не ток-шоу кожен своє. Молодці, але і в принципі вони показують теж своєю нахабністю, але в принципі з точки зору доцільності Офіс президента зробив абсолютно правильно. Він сидить, сам президент відповідає на усі питання досить розгорнуто. Скажіть, будь ласка, взагалі такий новий досить формат, вам у цьому приймати участь як журналісту зручно було? Тут тому що на першому поверсі люди їдять, а на другому от ви з президентом. Мало того, тут не лише їдять, тут ще є туалети, а там люди роблять те, що роблять. Розумієте, мені зручно, мені байдуже. Чи можна було б знайти інше приміщення? Можна, але і тут виявилося, що ок, цілком ок. І формат, я просто ніколи не ходив на прес-конференції, тому що мені не подобається, коли ти ставиш питання і можеш дістати відповідь. Далі треба було б вступати в дискусію, але це формат інтерв'ю особистого. Тобто я хотів би записати інтерв'ю велике з Зеленським. Так само у мене те саме питання було, між іншим, про впровадження закону про захист, тобто війну назвати війною до Порошенка. Це було єдине головне питання, поки він був президентом. Він не наважився ніколи погодитися на інтерв'ю, і ми якось не потрапляли на прес-конференції. Тут в мене виявилося, що є можливість поставити саме це питання, яке було для Порошенка, але президент Зеленський. Питання не помінялося, відповідь ми почули.